Мої вітання. Окрім того, що я їздю на мотоциклі, я ще хочу спробувати побігати. У минулому році я трошки бігав, але швидко це забросив. Спробую ще раз зробити такий невеличкий проєкт. Бігати я буду через день по 5 кілометрів протягом 1 місяця. Потім зроблю порівняння. Зараз я хочу показати, як я виглядаю після зими, після багато вжитого пива, а потім зніму після місяця пробіжок. Наскільки різниця, також вага і все останнє. Почну з ваги. 81,5. І так, покажу себе, як я виглядаю на сьогоднішній день. Перший кілометр, 1,5 завжди себе питаю, навіщо я це роблю. А ось так я виглядаю, коли я пробіг своїх 5 кілометрів. Жесть. А це саме кордон між цивілізацією і лісом. А ще ось такий прикол. У нас перебудовують ліфт, тому в кінці пробіжки я маю йти підійматися ще на 10-й поверх сходинками. Ось так. Сьогодні буде новий рекорд, я його подолаю. Зазвичай це 5,5 кілометрів. Сьогодні буде 6. А колись буде і більше. Перші 2 кілометри завжди кажу собі, навіщо я це роблю. Пішов 3-й. Точніше, пішов 4-й. Мовчу. Профі кажуть, треба дихати носом. Я ще не навчився, але все одно я це роблю. І все надалі, вона так же не працює ліфт, тому доводиться йти ще після пробіжки пішки десь на 10-й поверх. Ось так.
Вітаю, друзі! З Великоднем вас! Хочу розпочати свою бесіду і закриття цього проєкту з того, що хотів розповісти, що для цього робити, як виходити, як розігрівати м'язи і тому подібне. Але вирішив просто розказати те, що я відчував, те, що я за цей місяць пережив. Я дуже-дуже коротко. Я не буду радити нікому нічого, тому що це дуже серйозна річ. До цього треба поставитись дуже серйозно. Для того, щоб почати бігати, на мій погляд, потрібно лише 3 речі. Перше – здоров'я. Друге – взуття. Грає дуже велику роль. Взуття починається від 150 євро, приблизно ціна, які розраховані 1000 до 2000 кілометрів пробігу. Третя річ – взяти себе за шкірку і викинути з дому. В тому році я пробігав з зупинками. Цього року, цей місяць я розпочав і бігав без зупинки. Інколи 6 кілометрів, інколи 5,6, інколи 6,6. Це все можна побачити. Кому цікаво, посилання буде в описі. Програма Suunto. Наприклад, вона мені показує звіт за місяць. За цей місяць я пробіг 12 годин 44 хвилини і 129 кілометрів. Бігав я 3 дні бігаю, день відпочиваю, 2 дні бігаю, день відпочиваю і так. Це все можна побачити, як я вже сказав, посилення я лишу. Але якщо хтось на мене підпишеться, може бачити всі мої пробіжки, я виставляю їх в онлайн. Деякі додаю туди деякі фотографії, якщо комусь цікаво, тут навіть можна побачити серцебиття, що дуже важливо. Я для цього використовував спеціальний теж Suunto рівень, який цепляється на грудний рівень, цепляється сюди, і він пульс вимірює до точності. Наступне. Кожен раз, коли я біжу, не думайте, що це легко. І це прийде не відразу. Перших 2, десь приблизно 2,5-3 кілометри, я завжди кожного разу кажу сам собі, навіщо я це роблю, для чого це мені. Потім, коли я пробігаю більше, в мене вирівнюється моє дихання, і ці думки зникають. Що я ще хотів сказати, що сьогодні в мене, до речі, був мій новий рекорд – 10 кілометрів, моїх майже 42 роки. До цього я ніколи в житті не бігав, як вже говорив. Тому я вважаю, це вже досягнення. У мене немає цілі якийсь там час пробігти чи якусь там відстань. Я просто поставив собі ціль пробігти хальф-маратон, це півмаратон, який має дистанцію 24 кілометри. Колись, я сподіваюся, це зроблю. І я буду до цього йти. Для проєкту я пробіг 22 дні в місяці. Я хотів для себе побачити, що зміниться в мені. Тобто вага, як зміниться моє тіло. По вазі, як можна побачити, майже нічого не змінилось. Але тут треба правильно харчуватись і слідкувати за тим, чим харчуєтесь. Звичайно, важливо вживати також вітаміни, такі як магнезіум, такі як вітаміни, які доповнюють, тому що мені вже не 20 років і не 30. По тому, як я змінився фізично, я думаю, можна бачити на відео, теж не скажемо там щось незвичайне, але якийсь результат все ж таки є. Для мене особливо біг допомагає змінити дуже багато. Наприклад, мій настрій. Я став набагато краще спати. Набагато, тому що в мене це декілька років вже моя проблема. Якесь відчуття таке, бадьорості. Я не скажу, що я там заряджаюсь пробіжкою, але коли прибігаєш додому, йдеш в душ, потім ти відчуваєш себе зовсім інакше, набагато краще, набагато ефективніше, і день проходить зовсім інакше. Але це знову ж таки тут дуже багато різних нюансів. Я бігаю, по-перше, ліс, каміння, гілки, багно. Треба десь оббігати, десь відпригувати, десь перепригувати і все таке. Тому тут грає дуже багато різних факторів на те, як людина займається цим і що вона для себе хоче від цього отримати. У мене є товариш, який каже, я від пробіжки
Я коли бігаю, я від цього кайфую. Чесно кажучи, я цього сказати поки що не можу. Але я думаю, з часом все це буде, все це прийде. Ну, якось так, що я хотів розповісти, я думаю, я розповів, що я хотів донести, я думаю, я доніс. Рух – це життя. Всім па-па.